Партнер показу. Центр реабілітації Бубновського вирішує проблеми вашого здоров'я. Наш сайт bubnovsky.org.ua. Моє вітання в ефірі «Деталі спорт». Під час святкування Дня міста на стадіоні «Метеор» відбувся товариський матч між футбольними збірними депутатів Дніпропетровська і Одеси. А перед грою заслужені нагороди отримали юні воднолижники і футболісти, а також ветеран тренерського цеху з боксу. Дніпропетровські воднолижники у складі юнацької збірної України вдало виступили на багатьох цьогорічних стартах, зокрема на чемпіонаті Європи, який проходив у Нідерландах. В індивідуальному заліку золото та срібло вибороли Данило Фільченко та Ольга Євлюшкіна. Друге місце посіла Софія Максименко. Свої нагороди отримали і футбольні команди дитячо-юнацькі спортивних шкіл міста. Так, перші місця у чемпіонаті Дніпропетровська сезону 2011-2012 років посіли 1996 рік народження ДЮСШ номер 2 тренер Сергій Грановський, 1997 футбольна академія Олег Черевко, 1998 і 99 ДВФК тренери Гела і Лаша Глонті. І 2000 рік народження переможець футбольна академія Дніпро Геннадій Капітонов. В абсолютному загальному заліку на першому місці академія футбольного клубу Дніпро, а от серед бюджетних комунальних закладів найкращий результат у ДЮСШ номер 12. Потім настала черга збірних міських рад Дніпропетровська і Одеси, які проводили між собою другий матч. Перший відбувся на початку літа у південній Пальмірі. Взагалі стала в Україні такою традицією доброї зустрічі депутатів різних рівнів між собою. Ми сплачуємо нашу країну все крепче і крепче путем таких от зустріч, в тому числі. Ответний поєдинок. Ми вже були в Одесі, ребята нас приглашали, ми з ними грали, виступили, думаємо сьогодні взяти реванш. Будемо старатися, щоб перемога була на нашому на нашій стороні, тому що і день міста, і день фізкультурника, хочемо принести людям праздник, показати, що вміємо, що депутати теж якби займаються спортом, грають. Якщо в Одесі перемогла місцева команда з рахунком 4-1, то у Дніпропетровську відбувся своєрідний реванш 6-2 на користь депутатського корпусу дніпрян. І таким чином учасники матчу, а також численні вболівальники отримали на День міста ще один подарунок. Я думаю, що через спорт є і об'єднання, і інтересів, і спортивних, і, звісно, ділових. Город завжди займався і займається розвитком фізичної культури і спорту. В канун Дня міста було виконано великий об'єм роботи, і вчора, в перший день празднування, відкрит стадіон в молодіжному парку на Жильмасі «Красний камінь», відкрит міні-футбольне поле з натуральним покриттям на Жильмасі «Рибальська», це окраїна міста Дніпропетровська. Все те, що сьогодні робимо в розвитті спорту, направлено на нашу молодіж, це майбутнє і майбутні результати ми створюємо сьогодні. У свою чергу, заслужений тренер України з боксу Віталій Дорофєєв у подарунок від міської влади отримав ключі від квартири за свої досягнення у спорті і за виховну роботу серед молоді. У спортивному клубі «Восход» відбувся традиційний парний турнір з тенісу серед чоловіків – Кубок АТБ-2012. Цього разу у змаганнях брали участь 35 пар, які протягом трьох днів виборювали титул найсильнішого аматорського дуету «Дніпропетровська». Головна мета турніру – популяризація здорового способу життя, підвищення спортивної майстерності, зміцнення дружніх та ділових стосунків між тенісистами-аматорами. Молодіж з'явилася нова, і люди, скажімо так, середнього віку стали більше, мабуть, часу уділяти своєму здоров'ю і нормальному здоровому образу життя. Тому грають дуже багато, грають дуже добре, і, скажімо так, спортивних одарених людей у нас дуже багато в Дніпропетровську. Безумовно, родзинкою турніру є спонсорська підтримка розіграшу. Учасники змагань сперечаються за титул найкращої тенісної пари, а також за спеціальні призи, які засновані спонсорами турніру. Ми виступаємо учасникам, спонсорам і партнерам цього тенісного турніру «Кубок АТБ-2012». Левада завжди рада виступити вкусним партнером в мероприятиях, які направлені на гармонічне розвиття здорових, успішних личностей. В этом году это уже, по-моему, второй такой крупный турнир и четвертый парный турнир, вот за, буквально начиная с весны. То есть это радует. 5-6 лет назад тут с трудом было можно найти 5-7 пар, которые между собой могли бы сыграть. То есть сейчас
уровень тенниса любительского в Днепропетровске настолько высок, что практически невозможно предугадать, кто выйдет не только в финал, а даже там полуфинал, четвертьфинал. То есть уровень тенниса очень поднялся. Ну, есть, конечно, сильные пары сегодня участвуют. Но я надеюсь, что мы пройдем. Обязательно. Пройдем. Обязательно. У нас как бы есть физическая подготовка есть. Идти агрессивно на атаку. За підсумками двох групових стадій визначилися учасники 1/8 фіналу. Далі змагання проходили за олімпійською системою. Третє місце на турнірі посіла пара Ігор Мінухін і Ігор Нікулін. У свою чергу фінал став справжньою прикрасою цьогорічного розіграшу. Учасники вирішального матчу грали, як кажуть, до останнього. Рахунок 9-8 на тайбрейку зафіксував такі результати. Підсумкове срібло у дуету В'ячеслав Ольхович – Олег Краснобаєв. А володарями головного трофею – Кубка АТБ – стали Максим Ткач і Дмитро Бринзело. Це все на сьогодні. Стежте за спортивними подіями разом з 34-м телеканалом. Зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення. Партнер показу – Центр реабілітації Бубновського. Вирішує проблеми вашого здоров'я. Наш сайт – bubnovskiy.org.ua.